В двох залах на столах виставлена кераміка, м'які іграшки, солодощі, зразки хліба, соуси, закваски тощо. Олег Іклинко – бджоляр. Його пасіка знаходиться неподалік села Підлісне. Бджолярством чоловік займається 3 роки. Розповідає, що сьогодні привіз. Зверніть увагу, це кремет, паста амосова, горішки в меду і сопутствуючі свічки. Це дуже складний бізнес, як і, мабуть, як і кожний бізнес. Але якщо займатися і розвиватися, буде прибуток. Навпроти Олега свою хендмейд-продукцію демонструє Олена Міщенко. Я принесла сюди іграшки з вовни, картини з вовни. Іграшки виконані в 2 техніках – сухе та мокре валяння. І зараз я роблю з допомогою сухого валяння, тобто голки, я роблю магнит. Найважче – це, мабуть, ось цей чохол для мобільного телефона, тому що мокре валяння, там завжди робляться дуже великі шаблони і треба їх зменшити до потрібного розміру. І тут і фізична праця, і боїшся, щоб воно вийшло гарно, підганяєш. Для маленьких відвідувачів підготували майстер-клас з гончарної справи. Через ті дома, ця ручка підтримує, пальчик опускає вниз, стоп, і тепер на себе. Ти бачиш, вони з'єднуються, ква-ква-ква, через стіночку вони... Нашою метою є, щоб якомога більше крафтових виробників надалі перейшли в клуб крафтярів. В цьому клубі ми будемо надавати постійну підтримку, постійні консультації. Ми консультуємо більше ніж 72 консультантів з усієї України та більше 300 міжнародних експертів. І відповідно від нас вони отримують максимально профільні консультації. Окрім цього, плануємо проводити екскурсії по підприємствам, у яких вже виходить збільшити масштаби і, власне, щоб вони поділились досвідом. Очень полезно, тому я вважаю дуже корисні такі заходи, тому що, по-перше, люди, які займаються цією справою, можуть вийти на ринок, ознайомитися зі своєю продукцією. Дуже корисна справа. Красиво, творчість на вищому рівні. Вразив мед продукції, таврійський розпис. Та ось іграшки дуже сподобались, але я ще все не подивилась. Подивитись, запитати про ті чи інші крафтові товари або придбати їх присутні мали змогу з 11 до 17 години. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.